Минулого тижня у залі засідань Володарської районної ради відбулася виїзна нарада керівників територіальних та структурних підрозділів Головного управління Державної міграційної служби України у Київській області. Учасників зустрічі вітали на Володарській землі голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко і виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Андрій Пантеличук. Керівники району розповіли присутнім про історію сьогодення і традиції Володарщини та побажали успіхів у наданні якісних послуг громадянам України. У нас район невеличкий, але дружний. І всі органи, і так, напевно, має бути, що наша позиція, що всі державні органи мають бути як один кулак. Тому що насправді ми всі виконуємо одну державну функцію, і якщо десь хтось, як скаже, не йде в ногу, то вже виходить, що весь державний апарат, тільки хтось йде не в ногу з усіма, вже весь державний апарат дає якийсь збій. Наше відділення міграційної служби працює гарно, скарг ніяких ніде ніколи не бачили, проблем немає. Бажаємо, щоб так все продовжувалося і надалі. Стосовно вашої наради і вашого семінару, бажаємо вам, щоб ви плідно попрацювали, що потрібно вдосконалили і щоб це в кінцевому етапі подіяло в кращу сторону на наданні вами якісних послуг для громадян нашої держави. Дякую. Начальник Головного управління Державної міграційної служби України у Київській області Олексій Пустовіт подякував керівникам району за гостинний прийом і створені умови для учасників наради. Олексій Пустовіт зосередив увагу колег на якості надання адміністративних послуг, на ставленні до відвідувачів, при цьому відзначивши, що оцінка роботи підрозділів міграційної служби – це відгуки людей. Сьогодні, я так думаю, на базі територіального підрозділу, ми ще заїдемо у підрозділ, подивимося умови, як вони організовують, подивимося, як керівник організував роботу своїм підлеглим, які умови створив. Якщо будуть там громадськість, ті, хто прийде на прийом, поспілкуємося, ще почуємо, як говорить про це громада, що вони говорять. Я, якщо виїжджаю у якийсь територіальний підрозділ, і це керівники не дадуть та сказати, що я був там десь щось збрехав, завжди спілкуюся із відвідувачем, які приходять на прийом. Запрошую, щоб зі мною разом був присутній керівник. І запитую у людей. От на минулій неділі, був у мене прийом у Богуславському районі. Є Богуславський район? Був у Богуславському районі. Прийшли, дивлюся, там є люди у Богуславському районі, прийшли на прийом, стоять в черзі, так сказати, ждуть своєї черги. Запитую керівника, в них запитую, чи є якісь питання до керівника. Ні, ми все в нас тут, честь по честі, все як має бути, керівник дуже ввічливий і, в общем-то, от таке. Починаю питати, чого ж ці люди стоять тут, от там прийшло там їх 3 чи 4 чоловіка, чого ж вони стоять в цій черзі, чому, що чекаєте ви, люди добрі? Ну, чекаємо, от, щоб видали нам ID-карточку, ті чекають, щоб видали паспорт. Питаю керівника, чи одне робоче місце працює, чого не працює друге робоче місце? Закрили, десь там копишаться в, саме, в картотеки. Теж потрібно, як без права, підливати карточки, видавати там якісь довідки. Але ж чого ж держати ті дві людини, які прийшли, якщо у вас гуляє робоче місце? Видайте там, все, відкрили, видали. То це що, потрібно приїхати якби, керівнику із Києва за 100 кілометрів, для того, щоб сказати, що потрібно обслужити цих людей? Чи якусь виліч свою показати, що корона от це саме? Треба знімати корони і, наоборот, нагинати її перед людьми і сказати, що дякуємо, що ви до нас прийшли. Правильно? Вони ж прийшли для того, щоб заплатити якісь кошти. Потім ці кошти виділяються у місцевий бюджет. Потім з цього місцевого бюджету комусь іде, допустимо, якась зарплата. Розквітає цей, так сказати, край, допустимо, наприклад, Володарський. От Володарка говорить, що перерахували фонд місцевого бюджету 166 тисяч гривень. Хоч, може бути, але ж це ж тільки за 3 місяці, да? Володарка, маленький район.
допустим, там Біла Церква, або там Вишгород, або ще якийсь там Ірпінь, наприклад, вони перерахували там трошки більше, тому що в них і потреби більше, і район більше, і людей більше приходить, і особового складу більше. Але якщо такий маленький підрозділ, який складає всього 3 чоловіка, і обслужили населення, і вони, так сказати, дали можливість району хоч якось десь свої, може бути, повирішують, там дирку десь в асфальті забетонірувати, там квіти може посадити, там ще щось зробити, але все це йде на розвиток району. Якщо, допустимо, раніше нам дзвонили про те, що ану подивіться, чи готовий ваш паспорт, чи не готовий, то на сьогоднішній людина може зайти на сайт Державної міграційної служби, написати своє прізвище, внести туди дані свого паспорту, і йому там покаже вхід, як просувається стан виготовлення і оформлення закордонного паспорту чи ID-картки. Так чи ні? Якщо раніше люди приходили до нас і говорили, що от нужно десь там срочно поїхати, а паспорт ще не готовий, теж ця послуга зроблена, що обратно ж заходите на сайт, забиваєте там оформлення документів прискорення, вискакує там на сайті анкета, заповняє людина там, викладує свою, так сказати, мотивацію, що їй потрібно туди їхати. І все, і вже все пішло по електронній, так сказати, пошті, і вже там є ті люди, хто займається цими процедурами. І це нужно доводити до людей. І тоді, чим більше ви доведете до відома людей про те, що створені отакі умови для них, тим менше буде поступати вам дзвінків, тим менше ви будете відволікатися від якихось інших своїх, так сказати, справ, які у вас є на порядку денному. Під час наради керівники територіальних та структурних підрозділів Головного управління Державної міграційної служби України у Київській області підсумували роботу за перший квартал 2018 року, окреслили питання, що постають перед міграційною службою, та визначили шляхи їх вирішення. В рамках наради відвідали місцевий підрозділ міграційної служби з метою вивчення створених для роботи умов, спілкування з відвідувачами і врахування їх думки про роботу підрозділу.